Вітаю, друзі! Знаєте, ті люди, які брешуть вам по команді влади, несуть відповідальність за все, що відбувається в країні, так само, як і влада, яка не спроможна досягнути результату, тотально займається корупцією і провалює навіть власні плани, незалежно як вони зовуться, плани стійкості чи плани перемоги. Але відповідальність і на перших, і на других. Бо перші брешуть, хоча їх обрали на посаду, а другі брешуть, тому що це не безкоштовно для них. Колись я так давно дістав своєю критикою партію «Народний фронт», що вони замовили проти мене велику брудну інформаційну кампанію. Це, до речі, відповідь всім тим, хто питав, а чи було так раніше? Було. Але історія про інше. До цієї кампанії були залучені блогери, лідери спільної думки і журналісти, до речі, які сьогодні дуже потужно та ефективно обслуговують владу і не ставлять запитань про Вову, для якого будують дім в династії, бо платять їм за те, щоб вони обслуговували владу, а не ставили їй незручні запитання. Так от, тоді вони працювали на ту владу, сьогодні на іншу. Повірте, зміниться влада, вони будуть намагатися служити їй, при тому, на яку владу зміниться, неважливо. Будуть намагатися, бо вони звикли так. Якщо чесно, то тоді мені це було неприємно, але неприємно здивував реально так, щоб боляче, лише один з них. З тих, хто писав проти мене брехню і лайно. Бо ми з ним були приятелями. Я тоді ставився, доволі добре до нього ставився. І я припинив з ним комунікувати. Знаєте, спілкування зайшло взагалі на нівець. А потім він зустрів одного моєго товариша, який був і політтехнологом, і моїм знайомим, і він йому сказав: Борислав даремно ображається. Не треба ображатися. Це ж просто робота, я ж не ставлюсь так до нього. Я до нього добре ставлюся, поважаю, але Борислав повинен зрозуміти. Я ж повинен заробляти, каже він. Він каже, я переселенець, мені треба за квартиру платити. Тоді мене це так вкурвило, я трохи прифігів від такого і, знаєте, на деякий час зненавидив взагалі людей, тому що я не зрозумів, як так можна ставитись. Це було давно, більше ніж 10 років тому. Але те, як я прифігів трохи, я пам'ятаю, хоча ні, не трохи. Давайте відверто, я прифігів по повній. Це був не останній раз, коли я стикався з такою моделлю поведінки, як nothing personal, just a business. Я пам'ятаю добре, як і мій помічник, який доволі багато чому мені був, скажімо так, зобов'язаний, я його рятував від російських пропагандонів, я його рятував, коли він там всі здоров'я, в нього були проблеми, за власні гроші, до речі, без будь-яких зобов'язань. Так от він збирав інформацію для штабу кандидата від «Слуг народу» Дубнова і туди цю інформацію скидав. Чому? Тому що робив він стільки це з меркантильних інтересів, ніякої ідеології. Він розкладав свої яйця по різних кошиках, тому що не знав, хто ж виграє. І тому на всяк випадок і там, і там. Так от, тут є один нюанс. Коли йому була потрібна допомога, то я йому допоміг. А коли треба було зрадити, то він був в перших колонах. До чого я це згадав? Тому що позавчора Юля Мендель виклала частину блогерів, які працюють на Офіс Президента. І я бачив, як велика кількість людей чомусь здивувалася. Вона прифігіла так, як я прифігів тоді, в 15-му році. Вони випали в осад і кажуть, як так можна? Ці ж люди працювали раніше з Порошенка, а тепер вони працюють з Зеленським проти Порошенка. Ще раз кажу, тут все зрозуміло. Тут nothing personal, just a business, нічого особистого, просто бабло. І це бабло перемагає, на жаль. Більше того, мовляв, раніше та ж Монова підтримувала Порошенка, а тепер стала зеленою. Тю! А чого тут дивуватися? Тут нічого дивного, у когось виправдання – це квартира, а у когось власна алабайня. А хтось проти того, щоб, його мобілізували. І не проти уникнути мобілізацію.
Тому нічого дивного. А хтось, до речі, як Олешка, пам'ятаєте таке чмо? Так от він готовий лягти під кого завгодно, аби платили. І коли в тебе нема сталих поглядів і моральних цінностей, але є аудиторія, і ти готовий язиком полірувати дуб замовника, то тобі можуть запропонувати ціну. І як бачимо, хтось погоджується, а хтось ні. Нагадаю вам, що той самий російський пропагандон Володимир Соловйов колись був опозиційним журналістом. Більше того, його запрошували європейські посольства і американці, вони з ними комунікували, спілкувалися, а Соловйов на всіх зустрічах казав, що Крим – це Україна, не можна воювати з Україною, Україна – це незалежна держава, а свобода слова – це цінність. А потім він продався Кремлю. Ще раз кажу, not one person, just a business. Для нього саме так. Він зробив свій вибір і моральні цінності обміняв на добру ціну. Навіть купив собі там 1 чи 2 дачі біля озера Комо в Італії, які, до речі, в нього забрала італійська влада. До речі, я навіть впевнений, що якщо влада на Росії зміниться, то Соловйов спробує обслуговувати її. Так само, як і ті, про кого зараз здивовано дивляться. Кажуть, як так можна? Дивіться, так, до речі, було завжди. Це ніколи нікого не дивувало. Політологи обслуговували владу, і це звичайно. Політтехнологи теж. Блогери, з'ясувалося, так само можуть продавати свою думку. Вони, на жаль, можуть не погоджуватись з тим, що кажуть, і робити. В мене є, наприклад, розуміння, що там є відверті вороги. І я це розумію. І тут без заперечень і без запитань. Бо вони кажуть те, що думають. А коли людина готова продавати свою позицію, просто продавати, оце проблема. Оце вже погано. І давайте відверто, так же поводяться не лише блогери, а й видання та журналісти. Тому не варто дивуватися, варто робити висновки. У нас достатньо людей зі сталими поглядами і принципами. У нас достатньо людей, які при будь-якій владі відстоюють свою позицію, і треба орієнтуватися на них. Мені більш до вподоби дисиденти, які пройшли через російське переслідування, радянське, вибачте, переслідування, які не зломилися і яких я знаю особисто. Їх багато. Дякуючи Богові, ще багато. Нам є на кого рівнятися. І тому, коли я знаходжусь в опозиції до одного президента, до другого, до третього, хоча, повірте, завжди пропонують щось смачненьке, а ти відмовляєшся, то це говорить тільки про одне. Краще бути в ладах зі своїми поглядами і принципами, чим безпринципно себе продавати. І так для немалої кількості людей важливо. Але хтось готовий впарювати вам те, за що платить влада. Якщо влада зміниться і завтра полярно все буде переписано, нічого дивного. Льоша Арестович. Сьогодні він розповідає, що Зеленський малорос, завтра, джерело доходів змінилося і Зеленський бубочка, а післязавтра Зеленський малорос. До речі, якщо що, може знову стати бубочкою. Тут без здивувань. Льоша – професійний, прагматичний популіст, який готовий обслуговувати знову ж того, хто готовий йому фінансувати. Ще раз кажу, щоб ви розуміли, не треба розочаровуватись, але для цього не треба очаровуватись. Ви повинні розуміти, або людина відстоює свої погляди, або нічого не треба дивуватися. Бо колись той же самий Льоша Арестович разом з Дмитром Корчинським були на одних панелях і сиділи поряд з тим же самим російським ідеологом, кремлівським, путінським Дугіним. Нічого їм не заважало. А потім той же самий Корчинський разом з Вітренко, пам'ятаєте, запрошував до себе в коаліцію Януковича, був проти заходу кораблів НАТО в Україну. І там багато чого є. Про те, що він товаришував з Ківою, тут взагалі без запитань. Свій до свого по своє. І тому треба орієнтуватися не на тих, хто найголосніший, а на тих, хто не змінює свою позицію. Бо те, що Україна зараз у такій важкій, складній ситуації, і в Україні процвітають невігластво, корупція та авторитаризм, це наслідки, до яких призвели і те, що вся ця пишуща браття, скажімо так, вона вся тримала свого язика у дупі влади. І казали або мовчали так, як хоче влада. Це теж вибір.
мовчати або вказувати і критикувати. За перше, коли мовчиш, непогано платять. А за друге, коли вказуєш і критикуєш, можуть зробити боляче. І санкції – це ще не найбільша проблема. До речі, так теж було раніше. Але чи буде так завжди, залишить від вас і від нас. Тож, вибір є, і кожен повинен його робити. Згідно зі своїми пріоритетами, поглядами, світоглядом і принципами. Робіть вибір, поки в нас він є. Це важливо. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, і у України буде справді гідне майбутнє. Дякую. Па-па.